Послання 290. Бог Отець, мій син посланий, щоб зайняти свій законний трон. Субота, 24 грудня 2011 року, 18:00. Моя дочко, так само, як я вперше послав Спасителя у світ, щоб врятувати людство, так і зараз я готовий ще раз послати мого Сина Ісуса, Спасителя людства, щоб врятувати ті душі, які інакше не могли би бути врятованими. Мої діти повинні зрозуміти значення гірко-солодкої жертви, яку я зробив для людства, коли вперше послав мого Сина. Коли я усвідомив, що єдиним способом відкупити людство було послати Спасителя, я знав, що не можу очікувати від будь-якого пророка або вибраної душі зазнати такої жертви. Я постановив зробити це через другу особу мого божества. Я послав Сина, щоб врятувати людство. Це був єдиний ефективний спосіб зірвати плани сатани. Такою була моя любов до моїх дітей. Спостерігати за моїм сином, як він зростав і ставав дорослим, було водночас і чудово, і боляче, знаючи, що чекає на нього попереду. Проте через глибоку ніжну любов, яку я маю до кожного з моїх дітей, це було жертвою, принесеною добровільно, для того, щоб врятувати мою родину. Зараз, коли попередження наближається, я також готую світ прийняти мого сина вдруге через ті святі послання. Друге пришестя мого улюбленого сина є близько, діти. Мій син посланий, щоб зайняти свій законний трон, на якому він буде царювати як цар людства. Ця славна подія буде видовищною і є заключною частиною плану порятунку людського роду від зла, яке існує у вашому світі. Сатана найближчим часом буде вигнаний. Його послідовники і особи з нечистивими серцями будуть шоковані і стривожені. На тому етапі від них буде очікуватись, щоб вони зробили свій вибір. Або впали на землю і благали про милосердя і спасіння, або відмовилися від великого дару, який буде їм представлений. Мої діти, об'єднайтесь усі і не бійтеся насмішок. Всі ви є ведені Святим Духом, і вам надається захист ангелів і святих на небесах. Від вас, мої послідовники, буде залежати проголошення слова і обітниця мого сина, який прагне, щоб ці послання поширилися по всьому світу. Також завдяки вашим молитвам загублені грішники можуть бути вирвані з пазурів злого духа. Діти, ви знаходитеся на ранній стадії фінальної битви. Ваш другий шанс на вічне спасіння надається вам через милосердя мого улюбленого сина. Не втратьте цієї можливості, об'єднайтеся разом зі своєю родиною на небесах, щоб врятувати ваших братів і сестер на землі. Радійте в це Різдво Господнє, бо це буде особлива урочистість, оскільки ви тепер повинні допомогти душам підготуватися до другого пришестя мого сина, після того, як відбудеться попередження. Я люблю вас усіх, діти. Візьміть мою любов. Обійміть мене, вашого предвічного Отця, який зробить все можливе, щоб взяти вас усіх в нову еру миру. Бог – Отець.